Ну хорошо, ребят. Будемо собиратися. Пространство какое-то. Угу. Мы в прошлый раз поднимались, приглашали в суть. Да, в прошлый раз в каком-то было с колоннами, в каком-то помещении большом. Я поднялась на границе 6-7 уровня. И, знаете, я вижу матричную структуру. Мы когда-то с тобой, Дима, смотрели, она как решетка такая полупрозрачная. А ячейки якої форми? Прямоугольные, не квадратные, а прямоугольные. Угу. Моя суть что-то высматривает под матричным 7 уровнем. Теперь я смотрю то ли внутри 7 уровня, то ли над 7 уровнем. Высматриваем, что-то ищет моя суть или кого-то. Уровни очень много всякого в них, миров, пространств. Ты права, Артур, она кого-то выискивает. У меня такое ощущение, что она выискивает того, кто связан был напрямую или непосредственно с нашим героем сегодняшнего сеанса, с Иисусом Христом. Такое ощущение, чтобы точной быть крайне точной. Она находится рядом, около светлых таких белых сутей, которые участвовали в так называемом проекте «Иисус Христос». Это целая команда энергий светлых, таких светло-прозрачных, таких легких белых, таких как накидка такая. Вот, выделила кого-то из этой команды, одну персону. Сейчас вы, ребята, будете сюда подниматься, в это пространство, где мы сейчас уже здесь находимся. Я вже наче там. Мгм. Это 7, даже ближе к 8 уровню. 7 уровень сам по себе тоже достаточно огромный. Это зал, ну, можно назвать зал мудрецов, зал святейшин. Почему-то идет вот такое ощущение, понимание идет, вернее. Он идет опять светлый с колоннами, что ли? Ой, здесь очень много сутей собралось. Знаете, ребят, такое ощущение, что в этом зале не только вот эта команда, которая участвовала в проекте «Иисус Христос», а здесь такое ощущение, что около сотни еще вверху, так какой-то, как знаете, зал с амфитеатрами, зал заседания, какой-то коалиция какая-то огромная собралась здесь. Присутствует здесь много всяких представителей. Знаете, эти представители находятся в верхних ложах, верхних кафедрах, что ли, вот так наверху находятся. А мы находимся в центре, внизу. А вот эта команда проекта «Иисус Христос» нас приветствует и приглашает на беседу. Дима, как ты ощущаешь это пространство, видишь, чувствуешь, воспринимаешь? Тут безпечно точно на цій території, ну в цьому просторі. І спокій такий, і що ти захищений. Так, я вже теж на тому собранні. Мгм. Ну что, встречу уже можно начинать. Да. Дима, наверное, ты выражай намерение, что представитель, который являлся сутью, воплощался в теле Иисуса Христа, пусть выйдет поближе к тебе для общения с тобой. Так, тоді запрошуємо цю вищу суть, яку ми знаємо як Ісус Христос, приєднатися до нас, прийти в наш створений простір. Так, є якась присутність чиясь. Мгм, я тоже это увидела, Дим. Давайте зрозуміємо, хто це. Мгм. Что, Дима, ощущаешь по отношению? Так, ну вроді би той самий, що до нас приходив минулого разу. Он приветствует всех нас. Он рад нашей встрече, говорит, много говорит. И рад встрече, и то, что вы здесь, и мы снова здесь собрались для нашей беседы и для нашего разговора. Я ждал вас всех, и я хотел увидеть, что происходит лично с вами, с вашими телами, с сознанием вашим, в вашем пространстве.
Мне интересны те изменения, которые происходят у каждого из вас лично. Дима будет сегодня транслировать ответы на наши вопросы, и он перенаправливается, перенастраивается, подстраивается под твои энергии, под твои, Дима, Ага. частоты. Хорошо. Итак, начинаем вопрос задавать. Иисус Христос. Как произошло момент, когда его арестовали или взяли, давали, наверное, более точное слово. Как этот момент сам по себе произошел в его воплощении, в его жизни? Вечором після Тайної вечері, ось я показую Тайну вечерю, де він практично з усіма попрощався. Він знав, що це вже до кінця підходить його перебування. Знаєте, вона на що похоже? Як роблять ото проводи в армію, коли провожають і роблять таку вечірку, людину проводять. Оце так само було зроблено. Вони вже там обговорюють про цей перехід, як про Вознесіння, взагалі там такі розмови. Так, і по закінченню всі порозходились. Дима, мне бы хотелось услышать, о чем они говорили на вот этой последней вечере. Это ж картина была написана по поводу этой тайной вечери. Це як епілог його життя, та картина. Так, він якось тут не дуже такий багатослівний і взагалі не активний, а присутні такі активніші. Там даже великий такий обмін інформацією йде на енергетичному рівні, який вони не сприймають. Це була необхідність, щоб вони були фізично всі в одному місці. Там як обмін цією інформацією і досвідом йде. Обговорюють, хто як буде діяти далі. Дима, узнай, пожалуйста, что происходило в это время на этой вечере на эфирном плане. Там такий самий, як засідання, таке за столом. І дуже всі активно дискусують на тому засіданні. Суті оцих апостолів, які були присутні. Вони як обговорюють життєві сценарії далі кожного свого аватарчика. Есть при обсуждении дальнейшей судьбы этих аватарчиков общая какая-то тенденция, и есть то, что отличает друг от друга, будет отличать друг от друга в дальнейшем жизненного пути этих аватаров, апостолов. Так, кожному дає оцей Ісус як пропозицію від себе, щоб вознестись разом з ним. Але всі відмовляються. Бо він говорить, буде відкритий портал і можна легко буде тоді так, але всі відмовляються. Ну, ці знання, які протягом останніх років Ісус ніс, в апостолів в усіх є, але кожен використовує ту частину, яка, на його думку, доцільніша. Активно обговорюють оце нову віру запустити, що необхідно як в текст перевести всі настанови і проповіді, як Ісуса, і будувати храми. Отут вони дуже активно цю ідею всі підтримують, але дивлюсь далі наперед, ніхто якось не наважиться взяти на себе оцю відповідальність. Хорошо, Дим. Стосовно цієї розобщеності, яка між ними. Да, Дивіться, коли вони обговорюють оці життєві сценарії, якось немає мети усіх вести разом, одною групою, отак одним союзом. От кожен прокладає, ця вища суть їхня, кожна прокладає як свою дорогу. І вони там не передбачено, що будуть десь спільно співпрацювати, існувати. У меня есть вопрос. Так, давай, А задавай. пока от темы не отошли, зачем им было всем вместе возноситься в портал? Кто тогда понес бы его учение на землю, если бы они все вознеслись с апостолами? Це було б масштабна знакова подія, яка б дуже привернула увагу. А існували люди, які описували
всі шляхи Ісуса і Його як проповіді, звернення до людей. Оце все конспектувалось, то записи були вже. А им как надо было бы? То есть он по программе, как я понимаю, уходил. А им как надо было, то есть прервать жизнь свою? Можна було фіналізувати вже отут все своє життя і теж піти разом з ним. А как это, я не совсем понимаю? То есть наложить на себя руки или как? Ні, щас. Или добровольно уйти из тела, то есть выйти из тела, как добровольная смерть или как? Ну, на фізики це виглядало приблизно так само, як і з Ісусом. Його б арештували і там катували б, отак до просьби якісь робили. Ну, могли і стратити навіть, отак, щоб прискорити і полегшити його перехід. Мгм. То есть с апостолами остальными то же самое происходило. Они все бы на кресте оказались. Разные варианты там возможны. Да, не обов'язково на кресті, але принесені в жертву точно були б. Мгм. Идем дальше, понятно. Хорошо. Встреча с Понтием Пилатом. Так говорить, пам'ятаю. О чем была речь в общих чертах? Дійти загальної думки стосовно бачення всіх речей і подій, які відбувалися. Так, там осуджували дії Ісуса. Він розказує мету, з якою метою він так діяв. Понтій Пілат, він спочатку його взагалі, як знаєте, звисока на нього дивиться, не хоче опускатись на його рівень. Воно отак виглядає, щоб як не запачкатись, оце якось отак слово йде. А потім, коли він його сприймає як якогось там робітника, селянина, отак він його не сприймає. Потім, коли він чує оці всі обґрунтування, десь з півгодини він слухає. Він розуміє глибину оцих його слів усіх. Багато з чим він внутрішньо погоджується. І тут ще більше в нього переконання, що в нього до цього було декілька варіантів. Що можливо, що необхідно зробити, який вирок принести. Бо от я йду до зустрічі, в нього вже практично сценарій розмови вже побудований, максимально швидко обговорити, а далі тільки формальності і як готове рішення, вирок вже готовий Понтія Пілата був до розмови. Під час розмови він переконується, що ця людина говорить такі речі, які він тоді до цього він не розумів, як він міг собирати скільки людей, щоб за ним ішло. Коли він почув, тоді йому стало зрозуміліше, яким він впливом володіє на людей. І він явно визначається, що не можна. Це дуже велика загроза для існуючої системи на той момент. Управління, утримання оцих людей, людських мас. І в нього однозначно вже вирок – це тільки позбавити його життя. Других варіантів немає. Мне пришло, Дима, загроза для империи. Ну так, да, можна і такими синонім такий застосувати. Масштаб личности он понял глубже. Так, да, масштаб, він зрозумів масштаб. І всі ці ідеї, про які йому розповідає Ісус, він десь на 3/4 з усім погоджується. В нього зразу думки, як же ж можна перейти от існуючих стан справ, який зараз, як воно побудовано все. Щоб можна було хоч щось реалізувати, він розуміє, що треба там якісь хороші речі такі говорить Ісус. Що це треба провести до людей, і таким чином він завоює авторитет ще більший, і йому легше стане управляти всіма територіями. У нього навіть у Понтія Пілата є пропозиції до Ісуса, щоб він прийняв як їхню віру. Це він йому дає як єдиний вихід, єдиний шанс зберегти собі життя.
щоб він прийняв оці устави і правила імперії. Ну, Понтій розуміє, що якщо він зараз його як перекупить на свою сторону, то всі ці знання, які в нього є, і вплив на людей, він зможе дуже швидко як реформувати всю імперію. Ну, так само Ісус, він розуміє, чим воно все закінчиться. То, что предлагает Иисусу Понтий Пилат, мне сразу идет сейчас понимание, что просто неприемлемо для него. Это совсем противоположное то, что нес Иисус Христос, как суть, как миссия. Ну, так, він даже особливо і не роздумує, і не розглядає цю пропозицію. Хорошо. Понтій Мгм. Пілат Да, Дим. розпитує також про його послідовників, бо він думає, якщо появиться хтось такий теж ініціативний і підхватить, продовжить оцю справу Ісуса, він цікавиться стосовно кожного детально, повне ім'я. Він так, знаєте, оцінює й аналізує тих людей, наскільки вони можуть становити загрозу. Але якось Ісус його запевняє, щоб той не застосовував нічого до них, обмежився його тілом. Дима, а вот такой вопрос. Разговор Понтия Пилата и Иисуса Христа, описанного Булгаковым в «Мастере и Маргарита», имеет под собой какие-то реальные основания? Булгаков напряму отримав цю інформацію стосовно цієї розмови, десь із якихось нижніх світів, який дуже рядом біля нашого світу. Він мав там зв'язок, і це оттуда вся ця інформація. Я помню по этому сочинению, по этому произведению, что во время разговора у Понтия Пилата сильно болела голова. И Иисус Христос помог ему избавиться от этой головной боли. Это имело место быть, эта ситуация, история? Так, да, підтверджує. У меня еще такой вопрос есть по поводу этого романа «Мастера и Маргарита». Какая цель была Булгакову получать эту информацию и отображать его в «Мастере и Маргарите»? Истинная цель. От ви знаєте, Ісус даже сам багато цих подій, які далі з ним відбувалось, він їх складає. І теж це показує вищій суті Понтія Пілата, і та вища суть погоджується на цей варіант подій. Идем Але дальше. тут Хорошо. давай. Пусть расскажет вот этот последний путь, который он прошел до повешения, до смертного своего часа. Так, з якого моменту, так він уточнює. Когда его вели на казнь, нам рассказывают, что его заставили нести крест на себе. Колючий венок сплели, на голову одели. Что происходило во время пути, места казни его? Какой путь он прошел? Так, стосовно Христа, щось там якось воно трошки інакше. Как он прошел этот путь? Просто как прошел? Какая-то особенность, что именно происходило с ним? Щось він несе, але це не хрест. Хрест це вже християни йому до цей Ага, придумали. добавили образ. Воно і має вигляд отакий, як стовп якийсь. А оця поперечна палка, там щось і є, але воно не має форми Христа. Так, отут я дивлюсь, Ісус, ось коли проходить оце вулицями, його ведуть, і толпа людей навколо. І він якось перед цим, коли він виходив до толпи і був, він навпаки розгортав усі свої тіла, оце розпаковував, розкривав. Вони так дуже великий об'єм займали. А тут він йде і назад усе запаковує. І люди відчувають що тут зворотнє йде. Не до них, а від них йде. І вони так агресивно поводяться. Интересно, необычный момент.
Ну, летить так на фізики, в нього кидають багато різних речей. Теж і слова вигукують, хтось там наскільки широчений такий спектр емоцій, от починаючи від відкритої агресії, де людина хоче прям заподіяти дуже великих ушкоджень йому. Ну, його все-таки оберігають Ісуса, там ті самі Я великі вижу. гострі камні, вони не попадають у нього, вони Я десь тоже, там я тоже вижу солдат вокруг него, идут рядом, в сторону охороняють його. да, щитами охраняют его. Оце ж спектр емоцій, до поклоніння йому як до божества. Оце дуже широкий спектр. А мне идет до фанатизма, готовы даже за него жизнь положить. І вони рвуться, як отбить його. Оці солдати для того там і стоять, щоб берегти, не дати толпі вихватити його. Я вижу копья у этих солдат длинные. Они народ держали на расстоянии копья этого, не подпускали их. Ісус відчуває всі ці емоції, він як має зв'язок з оцими оточуючими жителями, і він усіх так може прочитати, відчути, тому він всі ці емоції переживає. І в нього в самого складається якесь розуміння, чому ті чи інші ведуть себе так чи інакше. Ця модель поведінки. Ну, такого широкого діапазону в нього не було за попереднє життя. То він зараз в собі теж запускає якісь процеси оцього, отримавши оце інформацію від людей емоційно. Він в собі якісь запускає процеси, оце ж він хоче як прискорено встигнути, завершити. Он знал, что это последний его час, да? Ну, взагалі, там якось, знаєте, не то, що він знав, от даже починаючи з таємної вечері, він знав, що оце має закінчитись. І йде наступний етап. У меня тогда вопрос будет, вот дальше этот процесс, как он попадает на крест, вот эти дальше моменты, он может описать? Саму смерть описать. Этап, который он и шел, это и шел он к кресту, насколько я понимаю, нес это бревно. Так, да, його проводили до тої гори, там в них як спеціальне місце було таке публічне, де показові оці всі страти відбувалися. Это было место жертвоприношения определенное на эфирном плане. Ну, можна так умовно сказати. Воно не жертвоприношення більше, а місце страт іде, як показове для неугодних, що буде відбуватися з кожним. Хорошо. Какие процессы он в организме запускал? Как долго это происходило? Он может описать поэтапно? Він оце, ідучи серед толпи людей, зчитуючи їхні оце всі емоційні стани, він теж дуже сильно так як підзарядився. В нього була енергія витримати, дуже довго витримувати всі різні тортури. Коли вже він був на хресті зараз, в нього є розуміння, які процеси повинні запуститися. Тут є один якийсь, можна сказати, його батько, той, що на небесах. Він звертається до нього: ти готовий, ти будеш переходити до нас? А він, да, відповідає, буду. І тоді батько як уходить, і в нього є як помічники, і в тому оці його батька, і в тому числі там же ж як і його повідники, це як і наглядачі, наставники Ісуса. І вони тоді вже напряму створюють з ним такий великий канал, вірніше він був, вони його активізують, щитують його стан повністю до кожної клітини, вони знають, що відчуває кожна клітина. Транслюють йому, який необхідно, щоб він достиг якого стану для кращого переходу. Менее болезненного, да, я так понимаю? Ну, щоб він взагалі відбувся так максимально ефективно і швидко.
Еще такой вопрос, Дим, параллельно. Мы понимаем правильно, что это был конец его жизненного пути на кресте. Там геть як пошагова інструкція, отак, в його розумінні. Вже в голові є, як йому необхідно діяти. Він переключається всю увагу в себе, всередину. І фізичне тіло трохи йому як заважає. Ну не то, що заважає, а ця біль від фізичного тіла, вона його відволікає. Він починає відключати оці рефлекторні реакції, які дає як нервова система. Дякує кожній клітині свого фізичного тіла. І обіцяє от кожній клітині, що вона перетвориться у вищу форму, вищу якусь енергетичну форму. Що ці клітини, вони виходить з земної такої енергії, матерії зроблені, але вони еволюціонують і перейдуть в якусь вищу форму енергії. Тоді оцей процес налажується. Так. Зі сторони темних там теж якийсь куратор є і наблюдає, що необхідно, щоб відбулося. От деякі з оточуючих, вони і сприймають оце собиття, і вони теж так інтуїтивно відчувають, що відбувається. І вони в них такий, як святковий настрій піднесений. Темные там какую-то тоже вместо куратора поставили, что-то там отслеживали, какие-то процессы. Ну так, да. Вони, щоб відбулося це фізичне знищення тіла. Це їхній сенс. Переконатися в першу чергу, подивитись. Якщо щось піде не так, то втрутитись. То есть он замедлял процессы в организме, перестраивал процесс для того, чтобы уйти, правильно? То есть он, это был последний его путь на кресте. Він, от коли переключається сам на себе, всю увагу на себе, оце тіло фізичне, воно дає такі дуже сильні нервові імпульси, які він згладить не може. І він тоді фізичне тіло як в стан анебіозу переводить дистанційно, якось так. Ну хорошо, а какие процессы происходят дальше? Іде прям відділення від фізичного тіла всіх його енергетичних тіл. То есть происходит так называемый процесс вознесения, правильно? Підготовка до нього, отак буде правильно сказати. Там для вознесіння необхідно, знаєте, як портал відкрити, щоб зразу виходить на необхідний рівень. А кто этот портал ему открывал? Куратори оці, які теж з верхніх світів наблюдають за цим. Хорошо, тогда вопрос про плащаницу, который есть в истории. Он может рассказать, как это происходило? Доступ до його тіла так і тримають обмеженим. Ніхто не може підійти. Ну він ось висячи на хресті, умовно кажучи, він уже просто чекає, поки відкриється цей портал. Його готують, бо там необхідно, щоб зійшлось багато якось деталей з цим порталом. Он по времени долго висел на кресте? Ну так, десь. То есть в муках, как все описывалось, да? А стосовно плащаниці, яке питання там було? В нашей истории существует про чудотворное воздействие плащаницы вообще на людей. Какое ее влияние было? И как это, скажем так, как это работает, если это правда? На плащаниця, як вона транслює його енергії. До сих пор является проводником, да? Ну вона як завпечатлила, як трафарет такий. Вона завпечатлила його енергії, їхню частоту. І всі, хто вірять, хто так налаштовується на неї, теж може відчути її, то його частоти налаштовуються на частоти Ісуса, і це сприяє вже різного роду зцілення, розвитку і також піднесення. То есть чудотворное воздействие ее есть, это не преувеличение. Так, відповідь так. Еще такой вопрос по поводу его тела, которое положили в пещеру после его смерти на день. На второй день, когда пришли, его не было.
Так, то питання в чому? Куда оно делось и что с ним произошло? Саме фізичне тіло, він, як і по створеній програмці, кожна клітина, вона трансформувалась в інший вищий вид енергії. І воно практично на фізиці це як розчинилося. То есть осталась только плащаница, а все тело трансформировалось его. Так, залишився тільки енергетичний слід про його перебування. А как это возможно было трансформировать? Это только его тело или это любое тело можно трансформировать в энергию? Відповідає будь-яке можливо при досягненні певного рівня розвитку. Да. Він додає раніше мастера, які дуже високо розвинені, жили на планеті Земля. Вони всі так закінчували життя, переходячи на інший рівень. У меня в связи с этим есть вопрос, когда мы выходим из тела, а в христианстве тело закапывают в землю. В других религиях есть еще такое момент, как кремация, сожжение тела. Какое воздействие на душу несет то, как будет твое тело похоронено? Или с кремация, или в землю, скажем так, покоение? Ну, в фізичного тіла багато зв'язків з енергетичними тілами. І покамесь на рівні кожної клітини отакі є зв'язки. Покамесь клітина жива або існує оце на фізиці, оцей канальчик зв'язку існує. То есть лучше кремация для того, чтобы быстрее происходил переход. Під час кремації оці зв'язки дуже швидко порушуються, бо втрачається фізика. Знаєте саме, що оці хромосоми і ДНК, які існують в клітині, вони як антенки, вони й тримають оцей канал зв'язку. Як тільки вони рушаться, вже все. Канал зв'язку обривається, і енергії, з яких створюване було це тіло, всі уходять, вертаються з землі. А при похованні фізичні клітини ще залишаються. Вони покамись до кінця розкладуться геть на прості елементи, то цей зв'язок, він присутній. Просто він слабшає там із часом. Я так понимаю, что кремация лучше для перехода, чем разложение тела в земле, потому что это дольше. Так, це швидше просто все це Да, відбувається. да, то есть кремация лучше для души, для перехода, чем захоронение тела в землю. Быстрее просто, ускоряет именно по времени, привязка к телу. Іменно ця прив'язка, вона пропадає, бо якщо залишається, то можна ще й впливати через оце навіть похоронене тіло з померлим там у вищих світах. Угу. І по цьому каналу туди й скидати можна, будь-що. І якісь негативні, і емоції, і обставини. Такой вопрос, он проходил совет? И если да, то как он проходил совет во время перехода? Наверное, нужно не о самом совете, а как проходил переход вот этот. Да. Коли цей був портал сформований, і він, коли переміщається по ньому, зразу так такий потік іде енергетичний, то вони вже його всі там очікують. Він в такій, знаєте, як карантинній зоні поміщений. Вони говорять, що емоційний пам'ять, яка у нього зараз є, її треба трохи вгамувати, як заспокоїти. Его душа попала на совет? Суть? Так, зараз він дня 3 перебував оце в цьому карантині. Так, там не суд, воно якось судом важко назвати. А знаєте, йде як похоже, як екзамен якийсь, як захист якийсь. Диплома, він розповідає про людей, про їхню віру, їхні бажання, їхні прагнення. Оце, що він пробує донести оцю всю інформацію. Які він методи застосовував до них, щоб донести свої знання, наскільки це ефективно було. Мне идет реализация проекта. Можна і так назвати. Мені воно схоже, знаєте, як на захист якийсь, як диплома захист. Оце отака обстановка. Там присутня як комісія отака
які Темные, заслуговують. да, тоже присутствуют. Ні, там не темні. Не-не, там на совете часть тех, баланс. Вони всі як нейтральні, їх можна так назвати. Мгм. Бо ніхто особливо ніяк не реагує. Вони сидять і приймають цей стан справ, який там є. А он какое-то количество темной энергии накопил на Земле? Ну, це не темна енергія, а в його енергетичних тілах були такі незасвічені плями. От там, де щось було не пророблено, недороблено, воно виглядало темним, але воно не темне. Це просто не активоване або щось не зроблене. Мне тоже, Дима, пришло. Не активированы. Ну, можно так сказать, что он не взял темной энергии с Земли. Там щось таке невеличке. Незначительно. Це більше воно стосується, от фізичне тіло переживало оці всі емоції, і там пам'ять була, це емоційна. І він оцю всю емоційну пам'ять забрав з собою. То там були такі всплески негативної енергії. Ну, на этом собрании что-то выносится, какое-то решение. Что дальше происходит? Так, члени цієї ради, вони приймають всю цю як доклад. Тепер вони думають стосовно сценарія, як бути далі. А стосовно нього, йому дають вибір, щоб він зробив, що необхідно робити йому далі. І пропонують теж в одне із таких значущих посад, як отут на нашій планеті Земля. Він цього сказав: ні, не хочу. Так, він збирає всі ці пропозиції, але в нього немає рішення зараз, що він буде робити. Он был посланником от светлых сил для баланса, для выравнивания ситуации, потому что был перекос. Был ли такой посланник от темных? Ну, на той момент тут уже було темних більше. Він просто один, але високопотенційний. Мгм. Кто-то из светлых еще придет на планету для помощи людям? Будет послан? Ну, він так говорить, що активують зараз тих, які вже на сьогоднішній день є. І з них можна при правильному підході зробити теж таким Ісусом. Их много, я так понимаю. Так, відкрити канал для знань. Ну, тут теж боротьба. Я так дивлюсь, наскільки от всі потенційно ті, що можуть претендувати на таку якусь роль. Навіть, можна сказати, це не десяток, це більше людей. Там боротьба за кожного йде. Щоб одні борються, щоб включити, а другі навпаки, щоб його тримати під ковпаком. Это связано с переходом? Від цього й залежить перехід цих людей, наскільки вони активуються і запустять усі процеси. Навальный входит в эту категорию. Ні, точно ні. У нас сегодня был такой вопрос, хотелось бы его Иисусу задать. Мы живем в Украине, нам хотелось бы узнать, когда у нас война закончится. Якось так, що кінець сценарія ще не дописаний. Така відповідь. Чи він пишеться зараз? Отак теж. То есть оно может закончиться и положительным исходом для Украины, и не очень. Ну, він каже, все позитивне. Да. Будь-які події, вони всі на зміни. Но это понятно, что любые события — это изменения. Мы говорим сейчас за нашу страну и за целостность этой страны. Ще не до кінця є, каже, розуміння свій-чужий. Коли воно вже до кінця сформується, тоді перестануть слухати чужих і будуть звертати увагу на своїх. От тоді воно дуже прискориться, завершення. То есть это все в процессе. Постійно змінюється глибина оцих процесів, які відбуваються. От все глибше. Вроді би вже намітився фінішна якась пряма до якось стремиться. Ні, ще глибше віднесли. Ну, такой процесс возможен бесконечно. Ну так, да, в совершенства нет предела. Так, знаєте, каже, що це біблійська притча, що Моїсей 40 років водив по пустині. Це приблизно те ж саме.
Только здесь не Моисей, а здесь война будет людей по пустыне. Ну, і то той самий, там люди так само гибли і перерождалися. Мета була, щоб вимерли всі носії тих старих установок і програм. Програм. Так само і тут, поки не вимруть всі програми, не зупиниться. То есть окончательного сценария еще нет. Остаточна мета ще не досягнута. А какая основная цель? Ну, основна мета, щоб зародилося намір і бажання створювати нову організаційну форму управління і як взаємодії між людьми. Зараз, щоб кожен побачив безперспективність і залишилось як і досвід, і знання про існуючу модель управління. До чого це може привести? Якщо перекладати відповідальність ось на там теперішніх керівників, каже, відповідальність треба брати власними руками, а тоді ти можеш управляти власним життям. А так ти переклав відповідальність на керівництво держави, і як тепер від них очікуєш, поки тебе вони помилують. А палач не милує, каже, палач завжди виконує. Да, палач исполняет свое предназначение. І каже, вони виконують своє призначення. Но хорошо, но вопрос в том, что Украина ограничена людским ресурсом, намного меньше его, чем у другой стороны. Ну, він говорить, для відродження треба невелика кількість людей. Ну, що такої великої маси а є необхідності. То есть процесс сокращения человеческого ресурса в Украине он будет продолжаться. Він був передбачений на теж позитивне. Хорошо, я по-другому спрошу. Украина останется целостным государством? Ну, от визначення терміну самого держава трохи зміниться. Оця територія цілісно і залишиться, так. Территория останется, просто будет изменена сам вид государства. Вид и управления, и самого государства. Так, сам термін змінять і трошки характеристики, які ми сьогодні приписуємо, вони теж зміняться, як до держави. Но это трансформация, я так понимаю, положительная. Будь-які зміни позитивні. Все, що отак народжується нове, це все позитивне. Це новий досвід, нові знання. Интересно. Я так понимаю, с Украины пойдет возрождение общее, да? Ну, має сформуватися нова модель управління, яку будуть потім вивчати. А інші, вивчивши, будуть будувати власні. Ну, там не чиста копія буде, як копіюватися, а вони все-таки якісь різноманітність буде, видозмінювати будуть під себе. Будемо закінчувати. Давайте благодарить его. И всех. До скорых встреч.